отримати гуманітарну допомогу прийшла тернополянка Наталія Єднак. Жінка розповідає, у її сім'ї двоє людей, які мають інвалідність. У мене дитина інвалід, ще маю інвалід мама другої групи, і я їх доглядаю. І працювати не можу. Соцвесами дитині платять пенсію. Звичайно, що не вистачає. У мене дитині операція тільки поза $1000. То собі уявіть, я зараз реабілітація. Людей, які прийшли, щоб отримати допомогу від благодійного фонду «Світло реформації» та центру турботи, реєструють працівники міського територіального центру. За годину зареєстрували 380 осіб, каже Софія Лакоцька. Це особи з інвалідністю першої групи, це пенсіонери, в яких маленька пенсія, це батьки дітей з інвалідністю. Галина Білоник – пенсіонерка. Каже, проживає сама. Працювала в освіті ціле життя. Заробила таку пенсію, що можу вижити, щоб заплатити комунальні послуги. Мені вистачає. От зараз в мене рівно 1 гривня на рахунку, на пенсійному. От і що ще й можу за ту 1 гривню придбати. Жінка показує продуктовий набір, який отримала від благодійників. Чай знову. Чай, рис, гречка скупа, олія, консервна риба, супи гороховий, харчо. Сьогодні роздали майже 500 продуктових наборів. Таку допомогу від благодійного фонду «Світло реформації» та міського центру турботи тернополяни отримують вперше, розповів Тимофій Слободниченко. Взагалом наша робота міського центру турботи вона сфокусована на допомозі внутрішньопереміщеним особам, але ми розуміємо, що всім складно, і тернополянам в тому числі, тому сьогодні була організована ця допомога, вона буде тривати 2 дні, сьогодні і завтра. І ми плануємо видати 1000 продуктових наборів, також ми видаємо одяг тернополянам. Керівник благодійного фонду «Світло реформації» Іван Гонтар каже, надалі планують надавати допомогу не тільки продуктами та одягом. На перспективу ми думаємо попитуватися про молоді сім'ї на Різдво, на Новий рік. Взагалі, щоб зимою все було добре. Тобто зараз так само хочемо планувати, тобто розуміючи, що будуть відключення електрики і все. Тобто будемо працювати, щоб при церквах міста це були точки обігріву, точки, де можна було постійний зв'язок Starlink. Плюс харчування. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.